Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного хлібчика. Хліб називається 50-50. Якщо ви ніколи не випікали хлібчик на заквасці і ви боїтеся це починати, то це відео саме для вас. Тому що тут я все розказую простою мовою, не використовую ніяких хлібопекарських термінів. Для того, щоб все було зрозуміло навіть тим, хто буде випікати вперше. Чому називається хлібчик 50-50? Тому що в рівних пропорціях беруть пшеничне та пшеничне цільнозернове борошно. Починаємо! Для хліба на заквасці, звичайно, потрібна закваска. Вона може бути пшеничною або житньою. Беріть будь-яку, яка у вас є. Якщо у вас нема пшеничної закваски, ви не знаєте, як її виростити, посилання залишу під відео. Дуже детальне відео є на моєму першому каналі ABC Cooking. Нам знадобиться 50 грамів закваски. Якщо ви зберігаєте свою закваску в холодильнику, підкормлюєте рідко, раз на тиждень, а може і рідше, то дуже рекомендую заздалегідь десь за 12, а краще за добу, виняти закваску з холодильника і 1-2 рази підкормити, для того, щоб вона прокинулася і стала активною. І так, мені знадобиться стакан. В стакан я наливаю 50 мл води кімнатної температури. Сюди ж додам 50 грамів пшеничної закваски або житньої, якщо у вас житня. Додаю 50 грамів пшеничного борошна та все перемішаю. Для хліба на заквасі дуже важливим є те, яке борошно ви використовуєте. Бажано брати борошно, у якого високий відсоток білка. Я завжди на цьому наголошую. У нас в Канаді, наприклад, продають борошно спеціально для хліба, як пшеничне, так і пшеничне цільнозернове. І відсоток білка в такому борошні 13,2. Для хліба бажано брати борошно, в якому ну хоча б 12% білка. Тому що якщо білок низький, тоді таке тісто стає бути рідким, з ним важко працювати. І як би ви не старалися, що би ви не робили, такий хліб буде виходити не дуже гарним. Тому зверніть на це увагу. Тепер контейнер з цією сумішю необхідно закрити або кришкою, або харчовою плівкою і покласти в тепле місце до тих пір, поки ця суміш не збільшиться в об'ємі хоча б 2 рази, а краще, якщо в 3 рази. Я собі поклала таку резиночку, щоб бачити, як збільшується моя закваска. Пам'ятайте про те, що у кожного цей час може бути різним – 2, 3, 4 години. Наберіться терпіння. Друзі, в мене пройшло трошки більше, ніж 2 години, і подивіться, як гарно збільшилася в об'ємі моя закваска. Більше, ніж 3 рази. Це дуже хороша ознака, тому що активна закваска – це успіх хліба на заквасці. Тому дуже на це треба звертати увагу. Якщо закваска у вас не піднялася, або піднялася дуже мало, не варто замішувати тісто, бо хлібчик з такою закваскою не вийде. Чашу міксера наливаю 350 мл води кімнатної температури. Можна замішувати міксером, можна робити руками, як ви хочете. Додаю 110 грамів закваски з банки. Ну а те, що залишилося, можна знову підкормити і використовувати уже потім по необхідності для іншого хлібчика. Додаю 250 грамів пшеничного цільнозернового і 250 грамів звичайного пшеничного борошна. Перемішую міксером на швидкості 2 із 10 можливих до тих пір, поки інгредієнти добре між собою не поєднаються, десь близько 2 хвилин, якщо руками 3-4 хвилини. Ось така маса повинна вийти, дуже липка, знімаю її з гаку, тепер накриваю харчовою плівкою або чистою шапочкою для душу, залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин.
Пройшло 30 хвилин, час додавати сіль. Додаю 11 грамів солі і буду перемішувати міксером на швидкості 4-5 хвилин. Якщо руками, приблизно десь 10 хвилин. Замісилимо тісто, як ви бачите, все легко, просто. Тепер мокрими руками знімаємо тісто з гаку, перекладаємо в миску, накриваємо харчовою плівкою, залишаємо в теплому місці на 1 годину. Пройшла 1 година, руки змочуємо в холодній воді, беремо по черзі кожну сторону тіста і підтягуємо вверх, складаємо конвертом, це робимо з 4 сторін. Після цього знову накриваємо харчовою плівкою і кладемо в тепле місце ще на 1 годину. Пройшла 1 година, робимо те саме, складаємо тісто конвертом, але вже його дуже сильно не тягнемо, в принципі воно вже й не тягнеться так, як першого разу, тому що воно більш вже ферментовано. Кладемо в тепле місце на 1 годину. Прийшла остання 1 година, тепер тісто кладу на робочу поверхню, даю йому самому вийти з миски і буду його округляти. Можна це робити руками або за допомогою ось такого скрипка. Я не збільшую швидкість відео для того, щоб ви бачили, наскільки змінюється поверхня тіста. Вона в процесі маніпуляції стає більш гладкою. Після того, як ми округлили тісто, залишаємо його на робочій поверхні, нічим не прикриваючи, на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, я собі підготувала кошик для ферментації, накрила його рушничком, можна взяти будь-яку миску, що у вас є. І як ви вже зрозуміли, хлібчик у мене буде такої довгенької форми, тобто форми батард. Поверхню тіста я зовсім трошки присипала борошном, перевертаю і трошки розтягую, дуже обережно, щоб не зашкодити структурі тіста. 5 секунд достатньо. Формую заготовку батард. Як це робиться, ви бачите самі на екрані. Це найпростіший спосіб. Я його вже 1000 разів показувала в своїх відео. Ну, якщо ви формуєте круглий хлібчик, то відповідно формуєте так, як потрібно для круглого хлібчика. Добре, підтягуємо і за своїми такими відчуттями заготовка має бути як м'ячик така, прям відчувається. Защипую краї і покладу кошик для ферментації швом доверху. Не забудьте хлібну заготовку присипати борошном, щоб тісто не прилипло. Якщо плануєте випікати хлібчик сьогодні, тоді кладемо хлібну заготовку в кошик, ферментуємо при кімнатній температурі 2,5-3 години, а потім випікаємо. Якщо плануєте випікати хлібчик завтра, кладемо тісто в кошик, ферментуємо 1 годину, потім кладемо в холодильник на 12-18 годин. Тобто випікаємо вже на слідуючий день. Я буду випікати на слідуючий день. У мене пройшла 1 година. Тепер тісто кладу в холодильник на 12-18 годин. Буду випікати завтра вранці. Друзі, у мене ранок. Хлібна заготовка знаходиться в холодильнику вже 16 годин. І тепер чавунну каструлю разом з кришкою кладу в холодну духовку, вмикаю температуру 230 градусів по Цельсію або 450 по Фаренгейту, нагріваю 1 годину. Друзі, якщо у вас нема чавунної каструлі, можна випікати на деко. Тоді теж дуже добре нагрійте духовку протягом 25-30 хвилин. І на перші 15-20 хвилин, коли ви покладете хлібчик випікатися, на дно духовки покладьте миску з окропом. А потім цю миску необхідно забрати і продовжувати випікати. Пройшла 1 година, каструля нагрілася, я поки що її не виймаю з духовки, я вийняла хлібну заготовку з холодильника, перевертаю її на пергаментний папір
І за бажанням можна зробити візерунок. Якщо ви не хочете, візерунок не робіть, але дуже рекомендую зробити надріз для того, щоб при високій температурі хлібчик не тріснув в духовці. Якщо ви бажаєте робити візерунок, тоді трошки присипаємо борошно, зайве борошно необхідно видалити і зробити візерунок. Я роблю такий простий візерунок у вигляді колосків. Пам'ятаємо про те, якщо ви випікаєте на деко, тоді кладемо хлібну заготовку випікатися на середню полицю духовки, а миску з окропом на нижню полицю духовки на перші 15-20 хвилин. Потім цю миску забираємо і продовжуємо випікати до готовності. Обов'язково зробіть надріз, стараємося, щоб кут був десь 30 градусів, тоді у вас вийде гарний гребінець. Тепер хлібну заготовку кладу в гарячу каструлю і випікаю під кришкою, температура 230 градусів по Цельсію, 20 хвилин. Потім кришку знімаю і продовжую випікати ще 25 хвилин. Друзі, мій хлібчик 50-50 готовий. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Випікався рівно 45 хвилин. Можливо, для вашої духовки знадобиться 40 хвилин, а можливо і 38. Завжди треба пильнувати і орієнтуватися на свою духовку. Подивіться, який гарний гребінець. Гарно він розкрився. Тепер залишилося дати йому повністю охолонути. Десь 3 години. Наберіться терпіння. Друзі, це неймовірно смачний хлібчик. Я дуже старалася все детально розказати простою мовою, зрозумілою для тих, хто тільки починає. Але якщо часом ви щось не зрозуміли, обов'язково пишіть свої запитання. Я з задоволенням буду на них відповідати, бо я дуже хочу, щоб цим хлібчиком насолоджувався абсолютно кожен. Щиро дякую вам за ваші вподобайки, за те, що коментуєте, за те, що підписуєтесь, за те, що ділитеся моїми відео з вашими друзями, підтримуєте український контент. Разом ми сила! Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!